сьогодні у футбольному тижні. Вінниця прийняла чемпіонат України серед 10-річних. Перемога за харків'янами. Футзал нам завжди нравился. Футзал нам завжди нравился. Ну, так як у нас школа футбольна, поэтому футзал ніколи не остається на второму місці. Ми рівноцінно граємо в большой міні-футбол. Далі у випуску про всеукраїнський футзальний фінал. Енергетик цьогоріч восьмий. Вінниця прийняла чемпіонат України з футзалу серед 10-річних хлопчиків. Відповідне доручення міській федерації дала АФУ. Його специфіка зрозуміла не лише наставникам, а й глядачам. Діти у такому віці не відчувають різниці між міні та великим футболом. Перший виїзд у них на чемпіонат України, тому ніяких задач не ставили. Во-вторых, у нас не міні-футбольна команда. Міні-футбольна команда – це ми займаємося тільки зимой, это зимнее времяпрепровождение. Ну, ребятки молодцы, показали все хорошую самоотдачу, хорошую игру, очень хороший уровень команд. И я думаю, что всем, не только победителям, всем этот чемпионат пошел на пользу. Футзал нам всегда нравился, но так как у нас школа футбольная, поэтому футзал никогда не остается на втором месте. Мы равноценно играем в большой мини-футбол. Но дело в том, что в таком возрасте не имеет разницы, футзал это или футбол. То есть, тут в этом возрасте еще нету такой конкретной специализации. То есть, поэтому тут все играют одинаково. Не имеет значения, футбольная команда, либо она футзальная. Ну а власне перемогу у звітньому чемпіонаті вибороли харків'яни. Вінницька команда під керівництвом Олександра Самолюка фінішувала третьою. Юні спортсмени, дякую вам за гарну гру, за гарний футбол. Вітаю вас з завершенням Кубку України з футзалу. Бажаю вам успіхів і щоб ви не зупинялись на досягнутому. Адже основні перемоги ваші попереду. Дякую вам. На ці змагання прибули досить потужні колективи. Це колективи практично з усієї України. Це Харків, Івано-Франківськ, Запоріжжя, Чернівці, Київ, Одеса та інші регіони. І, звичайно, на цьому турнірі грала команда з Вінниці, МФК Вінниця. Це спеціалізована дитяча футзальна школа, яка створена при Федерації футболу міста Вінниці. І я радий тому, що цей виступ був дуже вдалий, найвдаліший виступ наших діток на чемпіонатах України. Турнір проходив наступним чином. Всі команди були поділені на дві групи. У групу, де були вінничани, потрапили команди з Харкова, Чернівців, Одеси та Запоріжжя. Вінничани отримали перемоги у трьох матчах. Лише ми зазнали поразки з мінімальним рахунком команді з Одеси та пройшли у наступне коло змагань. У півфіналі, на жаль, ми потрапили на дуже потужну команду із Харкова. Хлопці вперто боролися і, на жаль, в один м'яч ми програли і не потрапили до фіналу. Але у матчі за третє місце ми знову зійшлися з командою з Одеси і довели, що ми маємо характер, що ми маємо уміння, і перемогли з рахунком 4-2 і посіли третє місце. Нагадаю, що це вперше в історії вінницького футзалу дитяча команда посідає третє місце на чемпіонаті України. Що стосується рівня організації змагань, то, так би мовити, керівництво з Києва, вони відмітили рівень організації. Все дуже сподобалося, було все продумано, чітко дотримувались графіку, предоставили нормальний спортивний зал, діти мали де поселитися. Тобто з рівнем організації ми повністю влаштували Українську асоціацію і в подальшому нам пообіцяли доручати проведення таких змагань. Ми цього чекаємо і з задоволенням будемо приймати діток на Вінниччині для того, щоб вінницький футзал прогресував і для того, щоб ми всі разом рухалися вперед. Ми не зупиняємося у проведенні дитячих змагань. Вже сьогодні ми плануємо проведення чемпіонату міста Вінниці на великому полі. Цього року чемпіонат пройде у чотирьох вікових категоріях дітей. Наразі маємо підтвердження, що у чемпіонаті візьмуть участь більше 50 команд. Також виявили бажання зіграти у нашому чемпіонаті команди із Хмельниччини та Житомирщини. Я навіть вже не називаю райони Вінницької області, які з задоволенням беруть участь постійно в наших змаганнях. Тому ми раді цьому, ми продовжуємо роботу, ми
вболіваємо за наших дітей, ми робимо все, щоб футбол у Вінниці розвивався. І знову ж таки підкреслюю, що головним нашим прагненням є те, щоб діти мали змогу змагатися, і ми будемо в них інвестувати, будемо для них проводити турніри і будемо робити все, щоб вінницький футбол, вінницький дитячий футбол, зокрема, йшов вперед і здобував все нові і нові вершини. Ну а власне в той час, коли у Вінниці змагалися 10-річні хлопчаки, у Запоріжжі проходив фінал Всеукраїнської футзальної ліги регіональних чемпіонів. Наше місто у ньому представляв «Енергетик». Докладніше про виступ команди зі слів керманича міської футбольної федерації Дмитра Руденко. 27 чемпіонатів міст брали участь у змаганнях. 960 команд виборювали право стати першою аматорською футзальною командою України. Ми раді тому, що чемпіон міста Вінниці МФК «Енергетик» вирішив поїхати на ці змагання і представити наш край на цих змаганнях. Що хочу сказати про змагання, що їх практично не порівняти з минулорічними. Рівень організації, рівень учасників – все дуже суттєво зросло. Дуже багато команд готувалося до цих змагань. Вони залучили до своїх лав велику кількість гравців, які мають досвід виступів у футзальній екстралізі, у першій лізі. Практично лише вінницька команда не мала у своєму складі таких мастистих гравців. Згідно жеребу, до речі, жереб для нашої команди витягнув відомий фахівець – це Юрій Вернедуб, тренер Луганської «Зорі». До нашої групи потрапили команди Одещини, Полтавщини та команда з Дніпропетровщини, міста Нікополь. У першому матчі ми зійшлися з командою з Одеси. До речі, в Одесі ворота захищав, можливо, відомий для вінничан голкіпер – це Віталій Жеребкін. Він грав за футбольний клуб «Вінницю» в аматорських змаганнях. І, можливо, зустріч з колишніми партнерами дозволила Віталію проявити свої найкращі якості. Він рятував свою команду, ну, здається, у неминучих голах. Нам вдалося виграти 1-0, але це не відповідає характеру гри. Хлопці грали дуже добре, мали велику кількість моментів. Одесити практично не мали моментів для того, щоб забити нам гол. Ну, але 1-0, 3 очки. Наступний матч ми зіграли з командою з Нікополя. Так само особливих труднощів цей матч для вінничан не мав. Ми дуже швидко повели з рахунком 4-1. Потім дещо розслабилися, дозволили нікопольчанам скоротити рахунок, але закінчили матч впевнено перемогою 5-3. Наступним матчем ми зіграли з командою Полтави. Що стосується цієї команди, то вона вирізнялася зі всіх тим, що з перших хвилин ця команда грає в 5 гравців. Тобто воротар активно підключається до атак і команда тримає м'яч. Ми були не готові до цього і буквально на 10-й хвилині програвали з рахунком 3-0. Але знову ж, «Енергетик» славиться своїм характером, і хлопці почали створювати нагоди, нагода за нагодою, і нам вдалося скоротити рахунок до 4-2. Але потім відбувся прикрий епізод. Один з ключових гравців нашої команди, Костянтин Мазур, дещо не справився з нервами і отримав червону картку. Ми вимушені були грати в меншості, і, на жаль, цю гру ми програли. Але завдяки тому, що ми вдало зіграли дві інші гри, то хлопці потрапили до 1/4 фіналу. В 1/4 фіналу ми зустрілися з командою з Волині. Команда дуже сильна, у команді 5 гравців, які грали в професійних командах. Також команда підсилилася четвіркою з Княжого Ринка. Нагадаю, що минулого року ми цій команді програли в півфіналі. Але хлопці налаштувалися на бій, вони налаштувалися доказати, що в Вінниці є футзал, і це їм вдалося. Незважаючи на такий потужний склад волинської команди, ми першими відкрили рахунок, це зробив Олександр Бурячук, і досить довго тримали свої ворота на замку, не даючи волинянам відквітати цей м'яч. Але, зрештою, розігравши футзальну комбінацію, волинянам це вдалося. І буквально за 5 хвилин до кінця ми пропустили другий курйозний гол. Воротар не помітив м'яч, і він поміж його ногами закотився нам до воріт. Знову ж таки, «Енергетики» включили свій характер. На поле вийшов Владислав Степанюк, ми почали розігрувати 5-го. За хвилину до кінця ми мали вбивчий момент, ми потрапили в стійку воріт.
Ну, на жаль, зрівняти рахунок не вдалося, і ми вимушені були покинути змагання. Але я впевнений, що війти до вісімки кращих команд нашої держави аматорських серед 960 команд – то чогось варте. І я хотів би подякувати в першу чергу усім хлопцям, які брали участь у чемпіонаті міста Вінниці, які боролися і, по суті, виштовхнули енергетик підготовленим на такий український форум. Також я хотів подякувати усім хлопцям, футзалістам енергетика, керівництву енергетика за те, що вони так відносяться до футзалу, за те, що вони так люблять наш край, нашу Вінниччину. І ще раз повторююся, що війти до вісімки найкращих – це успіх для Вінниччини.